Отже, піврок Summer Course разом з компанією ОНАП і всіми тими компаніями, які володіють в мене на футболці написані. І ще раз хочеться подякувати Сашкові Боднару, який наш сьогоднішній хост. Ви зрозуміли, знову ж таки, зі слів Ані, що у вас буде перед початком майже кожної лекції спочатку квестова гра знайти новий офіс. Да? Тобто ви поквестили, от, знайшли і після того починається. Я думаю, що вступних слів буде на наступний раз менше. Отже, а сьогодні ми з вами... Яка в нас тема, хто знає? Хтось цікавився програмою курс? Ruby Basics, так. Отже, і перше, напевно, питання, на що нам ті бейсики, да, коли ми робили вже наше тестове завдання, яке було досить такі, ну, sophisticated, тобто там треба було ж вже щось знати про Ruby, да? Я сподіваюся, що кожен з вас почав не вчора щось читати про Ruby, чи принаймні подивився на нього, а десь пару, ну, місяців, я не знаю, хто тижнів, я прослухав там ваше представлення кожного. От, але чому ми починаємо з бейсиків і як в нас буде сьогоднішня лекція побудована? В нас буде Hello World, стандартний, класичний, але він знову ж таки буде для того, щоб ми зрозуміли особливості, навіщо, наприклад, в Ruby є три команди виводу на екран і що вони нам даються, не включаючи тих команд, які там вивод з форматуванням. Да? Тобто ми подивимось на різницю. Ну і крім того, дуже часто, коли люди пропускають Basic, зразу починають там хапаються за рельс, да? Лишаються якісь пробіли, потім ті пробіли з роками якось ну, заповнюються, да? Тобто ви розумієте, але краще все ж таки взяти книжку, я там дам списочок літератури в останніх слайдах, і зразу собі починати, скажімо так, програмування на Ruby, маючи як можна більше пробілів заповнених. Тому я попробую зараз от заповнити всі ті пробіли, які люди, як правило, з роками там десь собі вже фіксують ті пробіли в знаннях саме, як побудовано Ruby. Я постараюся не чіпати, не з'їдати хліб наступних лекторів, які вам будуть читати ООП в Ruby, там, чи Ruby on Rails, тобто теми Rails ми абсолютно сьогодні не чіпаємо, і я постараюся не чіпати ООП, ну, наскільки це можливо взагалі, тому що, знову ж таки, в Ruby все є об'єкт, можливо, ви чули цю фразу, можливо, ви її не розумієте. Я не знаю, чи ми сьогодні цю тему якось затронемо, але, ну, принаймні, подивимось, як Ruby без того знання, що все є об'єкт, як можна з ним оперувати. Отже, ще одна причина почати з основ, це тому, що за виразом самого Mats, Ruby is simple in appearance, тобто він так зовні простенький, а насправді всередині досить таки складний. Оце сказав автор мови Ruby. От, це він відповідав, власне, на питання, от потім ви, напевно, подивите ще раз слайди, він відповідав на питання, чим відрізняється include від extend в Ruby, і от ця фраза вже стала крилатою, одною з. Ну і крім того, можливо, хтось чув за мову Perl, це була, власне, перша мова програмування, з якої починав дуже давно я, і Perl досить такі, ну, скажімо так, неоднозначна мова. Тобто там навіть є такі розшифровки, що таке Perl, да? Ну, це не пряма, да? Не основна розшифровка, а там кажуть про те, що він еклектичний, rubbish language, ну, rubbish, зрозуміло, да? Це от сміття, яке та-та-та-та-та. Тобто, і от знову ж таки, той самий Мац каже, що дуже багато чого в Ruby він потягнув з Перла, який, ну, і мова Перл, та і автор Лорі Волл, це автор мови Перл, who is my hero actually. Тобто, для Маца, який повністю називається Якихіро Мацумото, Ларі Волл був прикладом, як треба створювати мови, і простота Перла, і в той же час його, скажімо так, неоднозначність, ну, напевно, теж надихнуло на всі ті подвиги, будемо казати так, які Мац зробив в мові Ruby. Отже, хто знає, що таке Ruby тепер? Ну, які є ідеї? Мова програмування, правильно. Ще що це таке? Об'єктно-орієнтована мова програмування. Дуже добре.
Отже, ось визначення, яке я не буду перечитувати, але основна тема, знову ж таки, якою керувався Мац при створенні, це щоб мова, яку він створює, була проста, елегантна, добре читалася і зрозуміло, що було на ній написано. Власне, це і посприяло, скажімо так, пізніше Девіду Хейнменху Хенсену зробити Rails Framework, який абсолютно читабельний, там навіть от на початку всіх того хайпу, який був пов'язаний з Ruby on Rails, да, тобто там всі казали, що фактично ну, код на Ruby читається майже так само, як англійська мова. Все ви пишете, потім можна речення читати, потім були різні тестові фреймворки, які теж поводили себе просто як речення англійською мовою, а щось вони тестували. Далі, переходимо до більш технічних питань. У вас буде домашня робота після кожної лекції, я сподіваюсь. Після сьогоднішньої буде точно і буде 20 варіантів. Тобто по кількості студентів, навіть, по-моєму, більше, да, вже у нас варіантів, ніж студентів. Отже, і нам треба буде домовитись, яку версію Ruby ми будемо використовувати. Я би сказав вам, завжди брати останню версію, от якщо вона є, та, є 2.4.1 зараз, тобто її собі поставити для того, щоб вже не звертати увагу назад, а працювати з тим, що є сьогодні. Якщо у вас будуть потім реальні проекти на, скажімо, старших версіях, ну, значить, будете працювати з старшими версіями, тобто менше, яких, там, де менше цифр 2.2, 2.0, може комусь дуже не повезти, буде 1.9 на реальному проєкті. Але я вам раджу, знову ж таки, оце 1.9 зразу мігрувати в 2.0 хоча б. Краще в 2.2, якщо вийде. Ну, вже потім, коли ви будете розуміти різницю між взагалі версіями, да? Тобто вони не сильно відрізняються. Я думаю, що домашку можна буде сьогоднішню зробити на будь-якій версії старше, ніж 1. Тобто 1.9.0 і старше, але ну, будемо вважати, що ми взяли 2.4.1 і нею користуємось. Принаймні всі ті приклади, які я сьогодні буду мати, вони для 2.4.1 перевірені. Отже, окрім того, що вам треба буде заінсталювати Ruby, я сподіваюся, підніміть руки, хто не знає, що таке Interactive Ruby Console. Команда IRB. IRB. Всі знають. Тобто рук нема, хоча б раз кожен запускав. Вона запускається отак з вашого Command Prompt'у. Підніміть руки, для кого Windows є основною операційною системою для роботи. Хто не звик. Це не соромно. Це не, ну, просто, щоб я розумів. Це не... Люди, дивіться, особливо для сьогоднішньої нашої лекції, да, яка буде там у вас платформа, а тим більше, що операційних систем є досить багато, є там якісь позабуті для них теж є певні компіляції Ruby, є там і Windows. От. На ньому важко буде запускати якісь реальні рельсові проекти, коли вам треба буде підключити дуже багато бібліотек. Більш того, коли вам треба буде підключити дуже багато якихось там обчислювальних бібліотек, які, як правило, ну, краще зараз робляться для Linux сумісних речей. Тобто, ну, треба буде побавитись. Тобто, це додатковий челендж. Я б сказав, все ж таки, прочитайте за віртуальні машини, як підняти в себе. Зараз воно робиться дуже просто, дуже швидко. Скачуєте образ там якогось Linux, піднімаєте це все, наприклад, на VirtualBox і працюєте собі, відкриваючи фактично віртуальну машину там будь-якої з Linux сумісних операційних систем, ну, якось ігноруючи свій Windows, скажімо так. Можна на повний екран, можна там віконечку, але інтерактивну консоль ви можете запустити і на Windows, і на Linux, воно працює абсолютно однаково. Більш того, якщо ви там не знайдете 2.4.1 для свого Windows, а хто працює на MacOS? Ага, а всі решта Linux, та? Тобто всі решта знають, що... А добре, які з Linux? 4.4.1. Окей. І всі однаково, да? Ви десь в одну групу ходили? Прошу? Arc Linux, окей. Мінт. Ну, от я чув щось таке з популярних. Ну, добре. Тобто одна людина в нас на Мінті, всі решта на, одна на Арку. Ну, окей. Тобто, ще раз, для сьогоднішньої лекції в нас немає абсолютної різниці, яка у вас буде операційна система, тому що інтерпретатор Ruby поводить себе на них всіх абсолютно однаково. Далі, коли вже почнуться більш серйозні проблеми, можливо, Tramlazel, да?
От там вже Володя вас навчить, якою операційною системою треба користуватися буде. Отже, починаємо з тих трьох команд для аутпуту, які я пообіцяв, що в нас буде перший Hello World. Я дуже не хотів того слайду бачити, тому що будь-яка книжка по програмуванню починається з того Hello World. Для чого я його привів? Ну, тут можна було написати Hello PWA курс, що, в принципі, правильно, там далі буде і такий текст. Отже, але це основна команда виводу в Ruby. Хто знає, що вона робить? Прошу. О, абсолютно вірна відповідь. Тобто вона виводить текст і пересуває наш курсор, так би мовити, на наступний рядок. Якщо ми скористаємось командою print, можливо, хтось не знав, але вона є, знову ж таки, в PHP, в Perl. Print хтось хоче писати замість puts, вона не переводить рядок. Для чого це може знадобитися? Коли у вас є між якимись виводами на екран ще обчислення, і вам потім ще треба все вивести в одну стрічку, да? Тобто ви там якийсь лог-файл формуєте чи ще щось, ви собі калькулюєте от між тих принтів, а потім воно все виводиться отак одною стрічкою. От. Тобто, а якщо вам просто треба щось кинути в той самий лог-файл, ви використовуєте puts. Знову ж таки, для того, щоб щось ввести в... Коли ви робите якусь аплікацію, яка працює чисто з командним рядком, тобто без вебу, без нічого, є команда gets, на відміну від puts. Puts, gets, все зрозуміло. Третя особа, однина, Ruby пішло таким от шляхом, тобто не просто put і get, а puts і gets, тобто it puts, it gets. It – то Ruby. Є ще команда P, вона найкоротша і, в принципі, дуже часто використовують, особливо в консолі, там щось намалюй мені там, що я собі порахував в консолі перед тим. Команда P. Це, напевно, скорочення від puts, і вона робить фактично те саме, що і puts, але ще окремо додає, так би мовити, до того, що ви йому кажете пуцати, додає таку директиву, яка називається inspect. Inspect, власне, показує вам, якщо у вас там буде масив, ну, це приклад такий простенький зі стрічкою, але якщо у вас буде ось, наприклад, масив чогось, то на відміну від puts, який вам просто виведе вміст того масива, команда P вам виведе, власне, структуру, що він є масивом. Тобто у вас не просто є три числа 1, 2, 3, а якось він вам покаже, там можуть бути набагато складніше навіть структури даних, ніж масив, тобто є і структури в Ruby, які ми не будемо розглядати, ви собі, якщо захочете, почитаєте, там розумні книжки будуть в кінці. От. Але запам'ятайте, що є така команда inspect, вона дуже корисна вам буде в майбутньому, коли ви не будете розуміти, там, що вам прийшло, особливо якщо чужий код, ви хочете поковиряти, подебажити, ви не будете розуміти, якого взагалі там характеру ті дані, ви можете зробити от inspect і Ruby, наскільки зможе, покаже вам все ж таки і структуру тих даних, а не самі дані, як от я намагався проілюструвати окремо puts, а окремо p я буду трошки вже показувати. Тобто puts вводить самі дані, p, який додає inspect ніби до puts, показує ще і структуру, наскільки взагалі ERB може це показати. Далі переходимо до типів, скажімо так, даних, які є в будь-якій мові програмування, і одні з ключових моментів в будь-якій мові програмування є змінні, да? Хто не знає, що таке змінна? Дякую. Є люди, які не знають, що таке змінна і для чого вони потрібні? Дуже добре. Отже, називати змінні в Ruby можна будь-як, якщо вони починаються з підкреслення або літери. Краще використовувати якісь зрозумілі імена, тобто навіть не бійтеся, якщо це не якась лабораторна робота одноденна, якщо це проєкт більше, ніж на один день, намагайтеся надавати якісь розумні імена змінні. Наприклад, amount of slides, да, це зрозуміло, що таке. Це не A, не B, не C. Це, власне, кількість слайдів, якщо нам треба буде десь порахувати кількість слайдів. Ми назвали, ми бачимо по коду,
що в нас відбувається. Далі, як в будь-якій мові, ну, як в більшості мов, скажімо, зокрема, інтерпретаторах, в Рубі є таке поняття, як глобальні, локальні. Оце були всі, от в тих прикладах були локальні змінні, тобто вони відрізняються. Та Володя, як колектор, хоче щось додати, можливо, щось скаже вам таке про локальні змінні, щоб зрозуміло. Рубі мене обмежує, можна зміну назвати будь-яке, але основною сутністю Рубі ком'юніті ця штука називається convention over configuration. Оці convention, ми домовилися про те, що ми називаємо змінні людськими іменами, тому просто ваше тесте задання, я багато бачу таких речей, як param 1, param 2, A, B, C, там. Це не сі, там може якось досить, я це все забуваєте. В Рубі ми пишемо назва класу, що всередині, назва змінна, що всередині. Чим максимально зрозуміліше, тобто треба бояти старі чотири слова писати, це нормально. В Рубі це нормально. За конверсії ми ще поговоримо через пару слайдів. Але знову ж таки, от дивіться, що вам кажу я і що вам каже Володя, як теж вже досвідчений програміст, да, що треба називати не парам 1, не ABC, коли ви робите щось більше, ніж на один день. Тобто, або, знову ж таки, коли ви присилаєте тестове завдання, яке хтось буде читати, окрім вас. Да, тобто, ну, там же хотілося б тій людині, яка роздивляється, що ж ви там зробили в тестовому завданні, а потім у вас будуть реальні проекти з реальним кодом, і, знову ж таки, після вас може там щось доробляти інший програміст, чи допомагати вам, чи ви захочете від когось допомоги по своєму коду. І бажано, щоб змінні називались так, щоб вони несли якийсь смисл в ті назви. Отже, переходимо до глобальних. Оті всі екземпли були для локальних назв. Глобальні позначаються значком долара. От, в різних мовах цей долар, щоб ви не плутали, використовується по-різному. В Рубі долар означає глобальну змінну. Тобто він не означає там якусь чисто строкову змінну, чи чисто там, ну, знову ж таки, є різні мови і різні використання доларів. У Рубі це позначка глобальної змінної. Знову ж таки, конвеншн і, в принципі, використання глобальних змінних вважається дурним тоном. Тобто намагайтеся писати ваш код таким чином, щоб глобальних змінних вас не було. Якщо вам треба щось глобально передавати, передавайте з метода в метод і так далі. От. Ну, це, знову ж таки, це не лише підхід Рубі, це, в принципі, загальний підхід об'єктно-орієнтованого програмування. Фактично, глобальна змінна – це така річ, яку ви тягнете наскрізь всього, навіть не коду там якогось методу ви реалізовуєте чи класу, да? А фактично через весь код вашого аплікейшену. Коли аплікейшен дуже великий, велика кількість тих глобальних змінних, по-перше, трохи від'їдає вам пам'яті, але є купа способів її з'їсти без того. Да? По-друге, ну, програма стає менш зрозумілою і читабельнішою. Тобто в мові поняття глобальних змінних є, воно відпрацьовує, але бажано того не використовувати. Далі є змінне, як інстанс української, скажи мені. Та, зміна екземпляру, тобто це та зміна, яка, скажімо так, область видимості якої закінчується, починається і закінчується певним методом, наприклад. Тобто, якщо ви реалізовуєте якийсь метод для свого класу, або навіть без класу, у нас домашка буде там, де класів ще не буде, а методи вже будуть. От такі методи екземпляру, вони будуть всередині вашого, але, знову ж таки, на рівні от одного методу, точніше ні, це от помилився зараз. Тобто методи екземпляру будуть видими для всього класу, да? Тобто по всіх методах класу, а локальні видимі тільки в самих методах. І є ще такі речі, як методи класу, знову ж таки, якщо вам треба протягнути щось через весь клас і його, можливо, там якихось потомків. Дуже рідко використовуються, знову ж таки, ну, по причині того, от класові зміни, по причині того, що вони так майже глобальні і їх теж дуже важко відслідковувати. Далі, є така домовленість, що всі константи в Рубі, ви їх можете називати як завгодно, але є домовленість називати їх виключно великими літерами. От, наприклад, от так, навіть якщо це довге слово, да, ви хочете задати якусь дату собі, от у нас скоро свято наступне, можна це свято позначити такою константою.
От. Можна нашу сьогоднішню лекцію теж позначити якоюсь константою. Все це, якщо нам треба написати декілька слів, ми використовуємо підкреслення. Для констант, для змінних ми теж використовуємо підкреслення, але маленькими літерками. От. Дуже часто використовують, до речі, це теж одна з домовленостей, одна з конвенцій, яка є в мові, скажімо так, не використовувати будь-які числа. Да? Тобто, от коли ви вже почнете, ну ви, напевно, вже почали, да, щось кодили, і у вас були певні обмеження, там, не знаю, там, кількість місць в автобусі, да, чи кількість там, білетів, які може купити один юзер, чи ще щось. Чи от банально, як в моєму прикладі, юзернейм, довжина юзернейму. Да? Ви не використовуєте там числа, що в автобусі там є 48 місць, і ви по всьому коду тих 48 собі розставили, і не завжди зрозуміло, що це за 48. Ви називаєте константу певну, пишете, що це там amount of places там in bus, можете ще модель баса того в константу, якщо вони у вас не настільки динамічні, що вам їх треба в базу покласти. От, а будь-які, скажімо так, місця, де вас в коді вам хочеться написати якесь число, краще виводити в константу і називати ту константу таким чином, щоб всі бачили, що вона означає. Тобто є у вас 365 днів в році, ви так і пишете, є дорівнює 365, і потім використовуєте зміну year, а не тягаєте то число 365. За собою. Так буде набагато читабельніший код ваш. От якраз ми дійшли до name conventions. Це константа. Ці штуки в коді, коли цифри якісь, називається magic numbers. Типу, от що це за magic number в коді? Не ясно. Це, в принципі, відноситься і до будь-чого. Це можна вирівнювати щось зі стрінгою. Це поганий приклад, залишати в коді такі от чутливі до зміни дані. Я ще це зразу запишете в константи, це хорошою практикою, і в майбутньому вам це розпочне життя, тому що константи — це хороший досвід. І ще, мабуть, варто сказати, що відповідно до інших мов, константу в рубі можна змінити. Ви можете її задати, але, наприклад, якщо всі ви її задали, змінити не можете, рубі її можна змінити, ви отримаєте просто warning message про це в консолі, а змінити її можна. Тому будьте акуратні, що константи в рубі можна змінювати. Просто є методи, які потім можна заборонити зміну, але це вже окремо, можна сказати. Отже, Володя правильно все сказав про Magic Numbers. Навіть якщо ви хочете, ви розумієте, що всі знають, наприклад, що година має там 60 хвилин, а хвилина має 60 секунд, да, ви, коли дуже часто така програмістська операція переведення годин в секунди. І з'являється помножити на 60, помножити на 60. Набагато краще і читабельніше буде, якщо ви заведете собі константу, яка називається там minutes an hour, наступну константу, яка називається seconds an hour. Обидві будуть дорівнювати десь вас, десь окремо там 60-60. І коли ви будете переводити, але знову ж таки і Ruby, і Rails, ну, для тих всіх перерахунку годин в секунди мають окремі методи. Але для прикладу, якщо вам треба от на щось помножити, у вас з'являється в коді якийсь magic number, зразу ви виводите в константу. Також, щоб всі зрозуміли, що ви вивели, куди, ну і потім вже менше питань, навіщо ви вивели це все. Отже, name convention, де слайд пропав. Як домовились називати, я обіцяв, що майже не буду рухати, але для того, щоб розказати, як в принципі домовились називати класи, то доведеться от показати вам код, який наслідує від Rails Application. Тобто це, скажімо так, це наш рельсовий application, який можна назвати от example application name. Будь-які імена класів починаються з великої літери, і далі ми їх вже не підкресленням ми розділяємо слова, а так званим camel case. Знаєте, що таке, так? Все, не зупиняюсь. Знову ж таки, так само називаються модулі, і вже так само, як і змінні, називаються наші методи. Тобто, наприклад, тут знизу в нас є, ось він, назва методу, він називається так само, як і змінна. Ну, принцип той, да?
Назва методу і назва змінної, якщо ви назвете їх однаково, то вони будуть десь там перекриють одне одного. Константи називаються, я вам вже сказав як. Переходимо до математики. Математичні дії в Рубі. Тобто на початку все просто. Є плюс, є мінус, всі знають для чого вони, є помножити. Починається цікава річ, коли є ділення. Як ви думаєте, що буде от в результаті виконання цієї команди в рубішній консолі? Так, молодці. Чому два? Абсолютно теж правильно, так. А що треба зробити для того, щоб ну, була більш математично коректна відповідь? Будь-який оперант зробити того типу, якого ми очікуємо відповідь. Да? Тобто в нас може бути ну, і 9-0 ми ділимо, можемо там, ми дійдемо до приведення типів, да? Можна просто 9 там привести до типу float, і тоді в нас теж буде нормальне ділення. Так само можна там поділити на 4,5, і якщо ви сумнівалися, то ось останній приклад якраз про те, що якщо у вас є фікснам на початку і ви ділите його на якийсь float type, то результат у вас все одно буде float, навіть якщо там буде якесь ціле число, все одно воно вже не буде приведено до, все округлено до того, що ви чекаєте, можливо, що там нулів не буде, там будуть нулі, якщо у вас був. І оце, до речі, і ще одна така цікава річ є, що якщо ви ділите, потім множите, здавалось би, тут в результаті ми мали би отримати той самий мільйон, а ми отримуємо результат першого ділення, приведеного до цілого числа, вже на 3, да? Тобто від мільйона. І це може бути з будь-якими, до речі, от, треба бути, от просто я показую для того, щоб звернути вашу увагу на такі речі, коли ви будете, можливо, працювати десь з там, онлайн-магазинами, з всіма системами, де ви будете множити гроші на кількість товарів. Тобто, якщо або ділити щось на щось, якщо у вас в результаті ділення там, якоїсь цілої ціни, якщо вона у вас буде ціла, ви їх там поділите на якусь частинку там, грамів, я не знаю, потім помножите на її ціну, у вас може не зійтися там до копійки результат. На великих системах з великою кількістю товарів це досить важливо. От майте на увазі, що не просто 9 на 4 буде 2, да? А мільйон поділити на 3, а потім помножити на 3, все одно вже мільйона не вийде. Термінах Рубі. Так, ну і є така операція, хто не знає, що це таке, що це за операція, як вона, для чого вона. Окей, правильно, да, це залишок відділення, тобто, ну або модуль воно ще називається. Тобто, перший результат ділення дев'ятки на 4, другий результат ділення залишку, який в нас утворюється, від ділення 13 на 5, да? Тобто ми 10 поділили на ціло, залишок 3 в нас буде. Це зведення в степень, причому Рубі, ну, в принципі, воно, якщо в нас великий результат, воно зразу його транспонує в бігнум, а бігнум в нас обмежений, там на наступних слайдах я покажу точну цифру, де він обмежений, але фактично от на цей екран, да, якщо у вас буде маленька консолька, а ви захочете щось піднести до якогось дуже великого ступеня, вам Рубі намалює на весь екран, там, навіть на декілька пічдаунів може порахувати то число. Бігнум там дуже велике має значення. Це обмеження в фіксному, а оце обмеження немає фактично для бігному. Тобто все, що більше, ніж 2 в 30, да, це само перетворюється в бігном. Володя хоче ще слово, він, напевно, щось з бігномами робив нещодавно. Групі 24 як з вами бігнами. Просто що групі 24 його піддали. Та? Так, буде, здається, тільки Саша. Який буде клас єдиний від цього? Так, буде просто numeric, а fixNum від нам поки що ти прийдеш виборні, виходить, а сутня версія Ruby 10.2.5, fixNum від нам просто буде викинути. Поки що це numeric. Така історія.
Отака історія. Ну, фактично, оцей слайд демонструє просто, що отут ви можете бути ізі. Тобто тут вас не буде там переповнення буферу, ще якоїсь біди, як є дуже багато мов, коли ви щось помножили на щось велике на калькуляторі, да, і там, знаєте, калькулятор літеру І таку англійську висвічує, да, він каже, я не зміг. Ну, Рубі зможе будь-які числа зробити. Float – це число з плаваючою комою і, до речі, от що цікаво, саме з категорії basic знань, які дуже багато хто забуває. У float є така константа, яка називається infinity. Порівняння будь-яких великих чисел з тою константою, та, якщо ми питаємо, там, от ми собі придумали якесь, ну, дуже велике число і порівнюємо його, що більше, наше дуже велике число чи infinity. В будь-якому випадку інфініті буде більше, ніж ваше будь-яке число. Це досить корисно мати, коли вам треба звіряти з якимось лімітом, який фактично ну, вас десь має бути заданий, але ліміту немає. Да? Наприклад, мобільний оператор, ви використовуєте якусь тарифну модель для нього. І там є тарифний план, де кажуть, що кількість мегабайт там вашого інтернету, який ви можете сьогодні заюзати від мобільного оператора, нічим не обмежене. Вам фактично той ліміт треба якось проставити, да, що він не обмежений. А потім, коли порівнювати, там один юзер наюзає мегабайт, інший наюзає там 500 терабайт, якщо в нього в мобільний телефон все це влізе. Да? От. І вам треба порівнювати, а оцей наюзав там от таке число. Якщо ви закодаєте собі там порівняння навіть з терабайтами, да, то рано чи пізно знайдеться якийсь юзер, чи знайдуться якісь об'єми там інформації, особливо якщо там обмежень нема не для доби, а для років, да, і ви порівнюєте, скільки він там за роки виюзав якихось мегабайт, то все одно, якщо ви закодуєте конкретне число, ви рано чи пізно ваш код впреться в це число. А от якщо вам треба, власне, обмеження, якого немає, і порівнювати його, чи там не виюзав інтеліміти, можна взяти оцю константу і порівнювати завжди з нею для того, щоб переконуватись, що там тому юзеру можна юзати все, що завгодно. Далі. Що таке стринги в Рубі? Є таке визначення, я не буду його перечитувати. Отак вони виглядають, Володя. Ти про бігунам ще чи я про стрінгі? Я про типи даних. Я знаю, просто вчив брата свого, в мене брат взагалі не програміст. Я пояснюю типи даних, інтеджер, там, флот, а він не розуміє, чому різниця. Чому? Хто не розуміє, чому, наприклад, Рубі не може бути одного типу даних для всього, для чисел. Чому треба ділити на флот і, наприклад, на нюмерик, саме там, з комою, без кома? Хтось розуміє це, як це працює, як працює під капотом? Ви коли створюєте зміну певного типу, а Рубі замість вас, вона якби ніби старається зарезервувати під той тип даних певну кількість оперативної пам'яті, якби в системі чи наперед вказано. Відповідно, для флоута цієї пам'яті треба трошки більше, наприклад, ніж звичайного числа. Ніж для фікснама. Так, ніж для фікснама. От тобто, вся різниця. Це просто робиться для економії пам'яті, тому що все рівно під капотом у нас як відбувається робота з оперативною пам'яті. Не стільки для економії, скільки для визначеності, що в нас де буде. Тобто для того, щоб цю зміну покласти в певну там комірку пам'яті і знати, що от ця змінна в нас от звідси доти, от ця змінна в нас фактично. Якщо це фікснам, да, то він там займає, наприклад, 4 байти. Да? І відповідно тих 4 байта зайняти. Тобто наступне щось ми будемо класти вже з 5 байта і далі починаючи. Для флота, по-моєму, 8 там ми чи 16 виділяємо і так далі. Це просто для організації пам'яті комп'ютера. Поки що мови програмування, знову ж таки, нікуди не відійшли від того, хоча в Рубі вам ну, фактично не потрібно знати, як воно там організовується. Це досить високорівнева мова, але воно лишилося ось так. Знову ж таки, от що, на що слід вам звернути увагу, це те, що ви правильно вже сказали, що якщо у вас є два інтеджера, да, два фікснама, ви їх ділите один на одний, чи ділите один на одних, потім домножаєте, намагаєтесь отримати той самий результат, що був на старті, якщо ви ділите і множите на те саме число, але десь з'їдаються якісь там відсоточки, тому що фактично в нас робиться заокруглення до фікснум, якщо в нас дані не float. Будьте уважні з копійками, будьте уважні з такими діленнями і множеннями там потім на щось. Тому що з'їдяться певні, як це сказати, числа після коми, да? Магічна зробити.
Так, магічно заокруглюється і ну, не завжди. Тобто, якщо зроблена така помилка, потім в великому проєкті її буде важко знайти. Просто пам'ятайте, коли ви починаєте там проєкти, поки вони у вас ще малі, пам'ятайте про те, що там є таке магічне заокруглення. А ще краще, якщо у вас всі фікснами будуть виведені в константи, тоді ви однозначно будете пам'ятати, що якщо ви одну константу множите на іншу, да, чи ділите тим більше константи, да, то ви вже не будете очікувати, що ага, тут я ділю там, 30 собі на там, 7, наприклад. Да, і, ну, якщо от, там кількість днів ви будете ділити на 30 на 7 днів на тиждень, да, і мати якийсь собі результат, ви будете, можливо, сподіватися, що ви будете мати там 4 з крапочкою щось. Да? Коли ви будете ділити одну константу на іншу, у вас вже з голови вилетить ідея того, що там має бути 4 з крапочкою щось. Це буде ділення двох констант, ви вже будете розуміти, що там так не буде, як ви хочете. Це ще один аргумент для того, щоб використовувати все ж таки константи замість цифр. Отже, стрічки є в будь-якій мові програмування, крім тих мов, які якось послугуються чарактерами і масивами замість стрічок, та, але в будь-яких високорівневих мовах є стрічки. Стрічки можна брати в подвійні лапки, можна брати в одинарні лапки, можна брати от в такі лапки. Хто не знає от такого синтаксису Ruby, для чого він, як він... Хто не знає. О, дуже добре. Отже, там, по-моєму, буде ще окремий слайд, який от такі записи продемонструє, просто декілька з них. Це фактично подвійна ота дужка наша. Для чого вона береться? Це досить простий і, знову ж таки, красивий спосіб взяти щось в оті лапки подвійні, коли в нас вже десь подвійні лапки є всередині самої нашої строчки. Тобто вам не треба екранувати, так як в PHP, де коли дивишся на PHP-шний код, там в когось одна десь така подвійна дужечка є, і поїхали бекслешиками, все, воно дуже некрасиво виглядає. У нас фактично в Ruby є можливість, якщо в нас використовується, ну, ми десь вже бачимо, що нам треба завести стрічку з подвійними, да, ми можемо взяти в одинарних, і тут всередині може бути подвійна. Якщо ми не знаємо, що, ми можемо взяти от в такий запис, тобто ми пишемо %Q, і в будь-яких парних символах, до речі, оці круглі дужки от для такого запису і решта записів, які я там на наступних слайдах покажу, починаються з процентика, ми можемо в будь-які парні символи взяти. Тобто, якщо в нас раптом буде десь дужка тут, ми можемо перестрахуватися, там взяти, написати %Q, процент і так далі. Ну, це з досвідом, можливо, з читанням. Тобто, майте на увазі, що є така дуже потужна річ, як оті процент щось там, да? Тобто це не лише для дужок, там ми потім повернемося для того. Так, це була одинарна дужка, а це приклад подвійної дужки. Тобто в нас виходить інтерполяція. Інтерполяція – це процес обчислення чогось всередині стрічки і виведу його, тобто отут у нас нібито подвійна дужка замість оцих, і тут вона закривається. І в результаті от такої підстановки ще зміною ми порахували, що в нас вийшло. З часом я, по-моєму, трошки промахнувся. Ну, то було наперед написано, це не динамічний слайд. Можливо, в кінці, от після того, як ми прокрутимо всі слайди з процентами, да, можливо, ми ще раз зупинимось на тих, будете задавати питання в кінці лекції. Отже, як і до будь-яких типів даних, да, є певні методи, які Ruby можуть робити над масивами, над змінними числовими, над стрінгами. Над стрінгами є от така от кількість в 241, власне, з якого я взяв оцей список всіх наших методів. Я не буду його розбирати. Якщо комусь цікаво, то кожен може собі взяти будь-яку стрінгу і починати всі ті методи викликати. Якби у вас були ноутбуки, можна було б це робити зараз паралельно і все це клікати. Єдине, от Володя нам щось скаже зараз про метод chain. Ні, я скажу про метод, який називається. У мене історія така, що я коли вчив Ruby, я для себе відкрив метод, який називається метод. Кожен об'єкт в Ruby і метод
Ми просто вертаємо список методів, які маєте об'єкт. Зразу вам документація прямо консоль. Будьте повністю програми, просто в любому об'єкті крапочка метод, і отримуєте отаку от масив, типу магічних всяких речей, і по них можна орієнтуватися, що цього метода, що є, що немає. Тому от завжди можна так от експлорити ваші об'єкти через метод. Є ще public methods, а є ще метод, якщо протягнути false, то покажуться всі методи, які його рідні не розслідувані, тому що теж є там такі моменти. Власне, те, що Володя хотів сказати, якщо взяти будь-який стрінг, да, от такий, от, як в нас є от будь-який от з тих навіть чотирьох, да, прикладів, і викликати там крапочка methods, то повернеться список всіх методів, в тому числі, які є і в наслідуванні від чого. А якщо вам треба от такий список власне, методів, які викликаються, скажімо, тільки для об'єкта string, то вам треба public methods false передати йому, і будуть тільки методи, які... Тому що от, якщо брати public methods, вони набагато менший масив методів вам повернеться, якщо методів всіх, тому що там будуть ще наслідувальні, ви заплутаєтесь. Якщо вам треба список, власне, методів, які суто стрінгові, то ви викликаєте public methods false. І отримуєте для 2.4.1 такий список. Для 1.9, наприклад, він буде трохи коротший, але основні методи, такі як там index, lstrip, тут є ljust, oct, ord. Я от не впевнений, що робить сум раптом для стрінга, ну, треба подивитись. Спробуй інтеджери перетворювати і сумувати. Навряд чи. Я напевню тільки тим, що з тих мов формат, які мав справу, у Ruby, мабуть, найбагатше, що називається std-lib. То, що у вас з коробки приходить, воно просто так, зразу є. Де вам не треба нічого реквайрити, імпортити, підключати. Просто от воно зразу є, його багато, то Ruby, мабуть, найбагатше з тих всіх. Тому просто читайте офіційну документацію, там якось все є. Навіть у масиву рубішного є метод shuffle, який просто рандомно відмішає об'єкти в масиві. Здавалося, може ти було треба, так в мене недавно проєкт, нікому дійсно тут треба цей shuffle, я просто набрав shuffle, все, використав. Ну, я не думаю, що от перша річ, яку вам треба буде, це запам'ятовувати весь список методів і ще що вони роблять, да? Вам треба запам'ятати те, що вам от зараз треба. І якщо вам треба, там, наприклад, для тих, хто, можливо, знає там якесь PHP, не зовсім буде очевидно, яким чином зробити банальну конвертацію нижніх символів в верхні. Да? Ви просто собі гугліть, як це робити, воно в Ruby називається upCase-downCase, там на третій раз ви запам'ятаєте. Запам'ятовувати це просто читаючи доку, ну, напевно, не варто. Тобто у вас буде задача, от домашка, вам треба буде там десь щось зробити апкейс. Ви собі загуглили, я хочу конвертувати великі літери, ну, там краще англійською за все писати, звичайно. Максимально буде. Ну, апкейс, якщо ти знаєш слово апкейс, тобі не потрібна відповідь на це питання. Тобто, а ви кажете, я хочу там Ruby Caps там, чи ще, от що вам, Ruby Capitals Letter, да? Що вам в голову заходить, Google, як правило, вже розуміє ті рубішні питання, от, і він вам підсовує навіть вже в своїх результатах, ви якщо там вчитаєтесь в тих три стрічки, що він видає, ви вже будете бачити, ага, апкейс, якщо ви особливо його знали, але забули, тобто ви вже далі, ніж... Не впевнений, що воно краще шукається суто по апішних рубідоках, тому що вони, ну, можливо, не так побудовані, як Google. Вам для того, щоб щось знайти в апішній доці, вам треба мати хоч якусь ідею, як воно може називатися. А коли ви формуєте до Google питання, як мені зробити оце? Да? Тобто, звичайно, стандартно програмувати ви так не зможете. Все ж таки, у вас буде щось лишатися в пам'яті, ви не будете там звіряти кожен свій метод з Гуглом. От. Але на початку, замість того, щоб це просто намагатися зазубрити, краще ставити питання до Гугла, от то, що вам цікаво. Можливо, крім домашки, вам ще щось цікаве буде зробити. Можливо, там вирішити якусь обчислювальну задачу. У вас будуть ну, певні питання, ви їх задаєте Гуглу, шукаєте відповідь. Я нагадаю, що ми зупинилися на стрічках і на методах, які не варто вчити одразу всі. А варто дивитись one by one по мірі необхідності. Є така сутність незрозуміла тим, хто бачить Ruby вперше, да, хто приходить там з PHP. Не знаю я, чи є багато мов, які мають ще таку сутність як символ. Кому цікаве визначення, ось воно, що таке символ, чим воно відрізняється, для чого воно потрібне. Да? Фактично, про що тут йдеться? Що
Коли у вас є якась стрічка, да, чи навіть назва змінною, то можна інтерпретувати і так, і так. І як виклик методу, як назву змінною і так далі. В той час, як символ, це нібито і якесь значення, яке однозначно трактується. Найчастіше символи використовують для того, щоб задавати ключі до хішів. Що таке хіші, ми зараз, якщо хтось не знає, подивимось. Отже, символ – це ще один тип даних, які є в Рубі. Такі самі, як фікс-нуми, які ми дуже довго розглядали, такі самі, як стрінги. Є окремий тип символу. Хто не знає, що таке масиви? Значить, ми дуже швиденько, всі розуміють, що масиви можуть бути одновимірні, так як в першому прикладі, можуть бути двовимірні, може фактично там бути масив, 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 масив. Там, по-моєму, нема обмежень на вкладеність тих масивів. Тобто, фактично, оце в нас задана тут матриця 2 на 3, от, а може бути і куби 3 на 3. На три, да, можуть бути там якісь чотиривимірні структури, да, якщо для куба ми маємо назву, він тривимірний, може бути такий чотиривимірний куб, хто може собі уявити, тобто, ну і далі там може бути п'ятивимірні, там вже не куби і так далі. Ще один такий символ для тих, хто, у вас багато хто підняв руки на питання про процент Q, та, яке один зі способів визначення стрічок. Є такий ще спосіб, досить зручний, визначення масивів. Коли ви, знову ж таки, після цієї директиви, ви просто в будь-яких парних символах, тут може стояти два знаки оклику замість тих дужок, тут може стояти квадратні дужки, тобто ви здаєте директиву, яка у вас цей процент W, вона означає, що все, що у вас далі, після нього до наступного парного символа, це у вас масив, який складається з тих стрічок, тобто це не змінні, а це фактично стрічки, які перетворюються от на такі масиви. Знову ж таки, дуже часто нам треба або символи тут зробити, дуже часто нам треба накидати якийсь масив. Його простіше, якщо він однослівний, особливо в таких от наших таких початкових прикладах і якихось там, не знаю, лабораторних роботах, да, там одноденних, ми використовуємо. Ну і по факту в великих проєктах так само, деколи вам треба буде визначити, навіть не знаю, якийсь масив якихось умов там, чи конфігурації, наприклад, дуже часто, от масив конфігурації, тобто, якщо у вас є конфігурація девелоперська, там, на продакшені у вас щось розгорнуто і десь між девелопментом і продакшеном це, як правило, називається препродакшен, там чи QA, чи стейджинг, як завгодно можна назвати, от можна визначити просто як масив конфігурацій доступних наших. Хто знає або не знає, чим хеш відрізняється від масиву, і що таке хеші взагалі? Да, тобто хеш це фактично, інакше його ще не називають асоційований масив, тобто він асоціюється, коли в масиві в нас обов'язково є перше число, за ним є друге число, за ним є третє число. В хешах отут, замість того, щоб казати перше, ми можемо будь-як його назвати, тобто це в нас число, там ми можемо сказати, оце число альфа, у нас буде хеш, там альфа і значення альфа 1. Далі бета, гамма, тобто ми можемо будь-як називати фактично ті індекси, які в масиві, у нас 1, 2, 3, 4 від нуля, вони починаються в Рубі. І далі, да, тобто фактично цей елемент, який тут 1, він має індекс 0, а оцей має індекс 5. От. А в асоційованих масивах, які називаються хішами, в нас можуть бути будь-які, от замість нуля в нас отут ми можемо сказати, що це є ключ МАЦ. Це досить зручно, коли в нас є пари значень. Знову ж таки, вертаючись там до прикладу з конфігураціями, у вас може бути тут development конфігурація, і це, до речі, от коли ви будете щось робити, свої перші рельс-проекти, я не знаю, чи ви їх робили, да? Там є дуже багато файлів, які, власне, описують конфігурацію. Там є development, test і production, наприклад. От. І знову ж таки, вам, якщо вам треба керувати назвою тої конфігурації, і у вас буде, наприклад, отут же може бути не просто стрічка, а масив якихось значень. Чи знову ж таки, оце може бути все хішем, ключ лишається ключем, ключем хіша може бути або символ, або стрічка, а в значенні може бути ще один хеш, наприклад.
І знову ж таки, ви будуєте собі безкінченні структури, а там в кеші ще один кеш, ну і так далі. За деревом дерево, дерево, дерево. Це реально використовується, і фактично от Рубі дозволяє, там, не заглиблюючись в як там все відбувається, да, собі будувати от такі складні структури. Тобто хеш, де значеннями є масиви, чи хеш, де значеннями є хіші, чи хеш, де значеннями є багатовимірні масиви, значеннями яких є хіші, наприклад. Це все, і знову ж таки, отут ви не думаєте про ту пам'ять, яка там виділяється, ви просто собі будуєте от так, як вам треба. Якщо вам треба ту багатовимірність, ви собі її побудуєте. Я не знаю, чи є там обмеження, але, ну, на мою пам'ять, їх ще ніхто не досягав, принаймні якихось там великих токів, що я там будував собі якусь складну структуру, і Рубі ту складність не витримав там, чи не зміг мені створити, я навіть не чув ніколи. Ось приклад використання хішів, коли вам треба банально задати CSS property чогось, тобто вам їх треба в вашому коді на серверній стороні, наприклад, ну, просто як один з прикладів використання, що ж таке хіши. Насправді от CSS, він щось хешеподібне теж має, де у вас є property якогось об'єкта і є значення, яка ця property, такі як font size або font family, або там border, там type і так далі, ви будь-що можете накодити. В Ruby до хішів звертаються отак, тобто якщо ми задавали, до речі, оце запис, який з'явився в Ruby 1.9, в попередніх версіях там був отакий, це називається hash rocket, це називається якось, по-моєму, simplified hash нотація. Якщо ви задавали його через символ, це в нас в даному випадку символ, то і викликаєте ви через символ, значення повернеться 10. Можливо, вам цю тему хішів, звертання до них, утворення і так далі, принаймні на константах поки що якихось, ну, тобто, тоді, коли вони у вас просто треба задати, можливо, треба, знову ж таки, буду відкрити консоль і побавитись, я не буду зупинятися. Далі, досить цікава структура даних, яка є в Ruby, якої нема так чітко визначено в PHP, наприклад, і, по-моєму, немає і в Perl, а в Python вона не зовсім красиво, так би мовити, визначається, ну, не так зрозуміло. Це послідовності або речі. Хтось бачив, зустрічав в своєму, в чужому коді в якихось прикладів, бачу, що киваєте. Молодці. Хто не бачив, не зустрічав, не розуміє, для чого це може бути потрібно, це не зовсім масив. Тобто це нібито масив, але це не зовсім масив. Це фактично така структура даних, в якій ви визначаєте лише початкову точку і кінцеву точку. Потім можете перетворити її на масив. Але причому той початок і кінець, він так чи інакше прив'язаний до чогось, що має вже от всередині, там, в комп'ютері якихось, ну, певні, зараз я покажу от на наступному слайді. Да? Тобто, якщо, до речі, це приклад того, що наші ренджі можуть бути з двома крапочками, це означає, що від того початку до того кінця, включаючи початок, кінець. Можуть бути з трьома, да, кінець не включений, тобто фактично, ну, тут ми зупинилися і його не включили, да, так як там відпустку, коли хтось бере і каже, я йду до 5-го числа включно. Там, де дві крапочки, це включно, там, де три крапочки, це до 4-го людина буде в відпустці. От, і знову ж таки, про що я намагався тут пояснити, що от така послідовність, да, від мінус 1 до мінус 5 нам дасть при перетворенні в масив. До речі, тут ми ще отак ненав'язливо подивилися, що є от такий метод для переотворення ренджів в масиви. Да, тобто вона дасть нам порожній масив. Чому? Для того, щоб зрозуміти оцю глибинну сутність, да, треба собі уявити нашу ось X і подивитися, де в нас на осі є мінус 5, воно буде десь отут левіше, ніж буде мінус 1 і потім 0, да, все, що направо. Тут фактично ми справа наліво намагаємося задати нашу послідовність, вона буде порожньою, тому що послідовності
здаються так, як вони є в математиці на осях x та y. Да? Тобто, якщо ми йдемо зліва направо, то від мінус 5 до мінус 1 в нас буде отака послідовність. Ну, отакі числа будуть включені в нашу послідовність, в наш ранчик. Але для, скажімо, символів це теж можливо, і для стрічок це теж можливо. Якщо ми, скажімо, тут візьмемо якусь, я не пам'ятаю, чи є приклад, ні, немає. Якщо ми візьмемо, тут зрозуміло чому, да? Тому що оті букви йдуть за алфавітами A, B, C, D, і ренджі з символів алфавітних, ну, Рубі здогадується, у що перетворити. Тобто вона просто бере алфавіт. Якщо ми отут напишемо AA, а тут DD, то в нас буде дуже великий рендж, в якому першим елементом буде AA, потім AB, потім AC, потім AZ, AZ, потім BA і так далі. Тобто фактично, якщо ми отут задамо там або символ, або стрічку з двома символами, ну то можете порахувати там 26 на 4, там получиться приблизно масив з 104 елементів. Побавитись в консолі, це буде одне з домашніх завдань. Так, я обіцяв нічого не розказувати про об'єкти, але скажу, що просто є такі методи, які дозволяють нам подивитися суперклас. От, до речі, те, про що на четвертому прикладі, те, про що казав Володя. FixNum в нас тепер наслідується вже від класу Numeric. І фактично BigNum так само. От. Але все, що з того, з чого ми починали лекцію сьогоднішню, що в Рубі все є об'єктом, і фактично, якщо ми візьмемо будь-яку стрічку, да, тобто фактично от стрічка, яку ми беремо в дужки, да, це екземпляр нашого класу String. А вона, в свою чергу, наслідувана від об'єкта. Те саме з масивами в нас відбувається. Будь-який, те, що ми зробили в квадратних дужках, чи через процент W позначили, це в нас екземпляр класу Array, а він теж наслідуваний в об'єкта. Так чи інакше, напряму чи опосередковано будь-яка, тобто цифра в Ruby 4, це FixNum. Вона внаслідувана від класу Numeric, який в свою чергу внаслідуваний від об'єкту. Хто знає, від чого, що є суперкласом для класу Object? Молодці, читали. От, чому так? Я не думаю, що вам десь має бути практичне розуміння, але не практично. Можливо, через рік чи два там, роботи з Ruby вам захочеться прочитати, чому так і для чого воно зроблено. Хто знає, що є Basic, що є суперкласом для Basic Object? Там просто заглушка в NIL стоїть. Тобто це Basic Object, це, так би мовити, супер-супер-супер клас. Він супер-клас всіх класів. Але NIL, до речі, от не дивлячись на те, що якщо викликати Basic Object суперклас, воно поверне NIL, але NIL — це так само екземпляр об'єкта, який має там свій ID-шник, я не пам'ятаю, чи 4, чи 8, тобто можете. Є ще така річ, як от в будь-якого, в будь-чого в Ruby, що є об'єктом, да, в Ruby об'єктом є майже все, крім отих наших директив, ми будемо зараз на них дивитися, як if, там, case і так далі, да, крім отих операндів, все решта є об'єктом. До нього можна запитати object ID, наприклад, написати false object ID, і там буде якийсь числовий object ID, і так далі. Тобто все, що ви створюєте, воно буде мати якийсь так само object ID для, скажімо, ваших стрічок, там буде якийсь такий унікальний, великий, будемо казати, object ID. Для стандартних речей, такі як false, nil і так далі, true, вони завжди будуть однакові, вони маленькі, там 2, 4, 8, я не пам'ятаю, що з них що. Далі, перетворення типів на ренджах. Ви вже бачили код, який перетворює рендж в масив. Тепер ми можемо
будь-який математичний вираз, результат, точніше його виконання, перетворити на стрічку. Деколи це потрібно, зокрема, вам буде потрібно в домашній роботі. Аналогічно, якщо до нас прийшла якась стрічка, ми її можемо перетворити в ціле число в даному випадку. Якщо у вас прийшла якась стрічка із числами і з буквами, то ми будемо перетворювати от таку стрічку в ціле число доти, доки ми можемо її перетворити. Тобто, коли підуть букви, ми їх просто проігноруємо і далі перестанемо перетворювати. Коли у вас є така суміш цифр і букв, фактично ми перетворюємо лише ті цифри, які в нас є. Одна з особливостей перетворювання стрічок в, точніше, цифр в стрічки, ну і навпаки, воно теж працює, це можливість перетворити будь-яке число в стрічку, яка фактично буде представленням в числовій моделі з основою, яку ви передаєте в якості параметра. Тобто тут ми в якості параметра передаємо 2, це означає, що ми хочемо перевід нашого числа 512 в систему з в двійкову систему, грубо кажучи. Тобто оця послідовність – це не 100 мільйонів, це одиниця там в 9-й чи в 10-й позиції, в 9-й має бути, і в двійковій системі. Так само ми можемо переводити потім назад з двійковою за допомогою такої речі. Це одна з базових, до речі, речей, про яку дуже часто забувають і починають, от коли треба такі перетворення. Не часто, але деколи треба, бувають, забувають, що є такий простий спосіб щось перетворити. Так само ми можемо в 16-кову і до 30. Отут може бути в нас система з основою 36. Фактично, це просто чому так, чому Рубі не пішло далі, тому що там не, ну, важко визначити, який буде алфавіт. Чому 36? Це 26 літер латинського алфавіту, тобто ми маємо від A до Z 26, будемо казати, цифрами, якими позначаємо букви, плюс, ну, від 0 до 9 ще 10 цифр. І таким чином в нас система з основою 36, я не знаю, де використовується, але фактично перетворити ви можете. Можливо, десь колись для якихось там паролів, для якогось шифрування, чогось, от потрібно вам буде число в системі обчислення з основою 36. Ну, це ми переводили. От коли ми не знаємо, да, на початкових прикладах, пам'ятаєте, коли ми ділили 9 на 4? Ну, добре, що 9 ми знаємо, да, а коли ми не знаємо, який нам результат прийшов звідкись, і ми хочемо гарантовано не загубити якісь числа після коми, коли ми будемо ділити на інше невідоме число, яке теж нам прийшло звідкись. От є таке пряме перетворення у float. Ну, його можна застосовувати до результатів якихось математичних операцій, його можна застосовувати до стрічок. Майже от більшість з отих to i, to s, to f, їх можна між собою як завгодно викликати. Тобто ми можемо на стрінгу щось зі стрінга попробувати перетворити у float, да? Якщо цей стрінг буде подібний на float, поки там є цифри, десь одна кома, ми перетворимо. Можемо до флотів, там стрінги і так далі. Тобто от тих три флоти, інтеджери, стрінги між собою в, так би мовити, взаємозамінні. Тобто всі ті методи є і у всіх трьох з них. Можна float у float перетворити, якщо комусь для надійності треба. От. Оце дуже рідко використовується. Я не знаю, можливо, в якихось там, якщо ваша робота буде пов'язана з якимось фізичними явищами, то це перетворення в комплексне числа. Тобто це e, це корінь з мінус чого там одиниці, хто пам'ятає математику ще інститутську. Далі, є така можливість, яка, знову ж таки, в рельсових проєктах, напевно, дуже рідко буде використовуватись, але деколи вам, можливо, доведеться всі ті самі локфайли формувати в красивому вигляді. Значить, є така команда, як printf, яка так само, як в Perl, в PHP, означає форматований вивід, і формат, власне, форматування, він однаковий для майже всіх мов програмування. Тобто є така сама команда printfc, наприклад, і можна читати. Якщо ви не розумієте, що оті літери означають, да, це формат виводу, можете відкрити доку по C
подивитись, тут воно буде означати або по PHP, тут воно буде означати те саме. Це, по-моєму, десяткові, ну, числа цілі, знову ж таки, це наше число вже команда форматування переведе в бінарний вигляд, але тут немає, от на відміну від отих ту S, де ви задавали, да, систему, основу системи обчислення, тут є тільки десяткове, бінарне і 16-річне. Тобто ви можете от таким чином переводити, наприклад, знаєте, як калькулятори є такі, вони там вміють бінарні дані, на Windows точно такі, ну, є купа клонів під інші операційні системи. Відмінність команди printf від sprintf, те, що ота безпосередньо щось виводить, а ота фактично лише формує стрічку, а виводити вам її треба буде окремо. Вам треба щось сформувати, не вивести, десь записати, щоб вивести потім, чи взагалі не вивести, а написати в файл, можна використовувати, от, пам'ятати про те, що, ну, по-моєму, просто приклад. А, ні, це приклад трошки іншого, що фактично можна було нічого не розказувати, вони просто внаслідувані від C, Perla і так далі, да? Але в Ruby є така ще можливість тій самій команді puts задати формат, потім через той магічний знак відсотка передати параметри до того формату. І буде той самий вивід, що і в команди printf. Кому який синтаксис подобається? Ну, останній — це більш, так би мовити, Ruby way. Це от ті опції форматування, їх є там десь до 20, можливо, трохи більше, можливо, до 30. Для 2.4.1 вони отут описані. Я не думаю, що вони сильно відрізняються від версії до версії Ruby. Більш того, вони найчастіше співпадають з рештою мов програмування. Тут оці команди форматування, ну, їх точно не треба вчити, їх треба просто відкривати будь-який довідник по sprintf там функції і дивитися, що вони означають, якщо вам треба щось використати. Далі. Ми дійшли до операторів порівняння, і рано чи пізно ми зрозуміємо, для чого вони. Хто знає, що таке оператори порівняння? Хто не знає? Добре, ну чому тільки 3 роки? Ну, позасинали. Добре, я не буду зупинятися на дорівнюю, не дорівнюю, там більше-менше, це теж зрозуміло. Хто не знає, що означає оцей арканоїдний, його називають Spaceship, є. Хто не знає, що це таке? От. Тому я розкажу тільки про нього. Ну, я думаю, що таке більше-менше вивчають там десь, напевно, в другому чи в третьому класі. Я не пам'ятаю, хтось пам'ятає, в якому класі вивчають, що таке більше-менше. Так от, це такий оператор, який порівнює два числа і видає вам результат залежності від того, якщо ліве ліве число менше, ніж праве, то буде мінус 1. Якщо вони рівні, буде 0. Якщо раптом ліве виявиться більше за праве, то буде 1. То вони видають вам результат, скажімо так, лівізни більшого значення. Та, смішно. Для чого це може бути потрібно? Приклади я вам не буду наводити, але це використовується для того, щоб організувати якесь сортування з нестандартним алфавітом. Тобто, от я вам пам'ятаєте, в ренджах показував, там у нас стандартний алфавіт, наприклад, да, і ми йдемо від мінус 5 до мінус 1. Це стандартні цифри. Да? А, наприклад, у вас є якась задача, де вам треба відсортувати мови програмування, да? Наприклад, там Ruby on Rails, Perl, там PHP те саме, C, але оскільки ви любите всі Ruby on Rails, да, у вас Ruby on Rails має бути на першому місці. От. І для того, щоб, скажімо, от зробити таке сортування, оскільки C там теж, ну, така мова досить потужна, да, і вона якби основна для більшості потім вже C наслідуваних, ви C хочете на друге місце поставити. Тобто ви хочете не просто з алфавітом посортувати, а за якимось певними значеннями. От таким чином ви можете, наприклад, там собі організувати якийсь
хеш, та, де будуть значення, там, що Ruby on Rails має індекс 1 вас, там потім C має, буде мати індекс 2, потім ще щось буде мати там, PHP на останньому місці, там, 999-му. Да? І потім порівнюючи фактично не назви тих мов, да, програмування, а оті індекси, які ви в хеші собі зробили, через отой оператор, який SpaceShip називається, ви в результаті сортування досягнете от того сортування, яке вам потрібно, в залежності від тих індексів, які ви самі собі задали. На слух це, можливо, ну, важко сприймається, але я думаю, що ви подивитесь, кому буде цікаво за цей SpaceShip, хто знає, що таке Arkanoid взагалі? Нормально. Ну, хоч хтось знає, тому що... Да, це дуже-дуже така стара гра, яка була ще на дуже-дуже старих комп'ютерів. Ті комп'ютери були менш потужні, ніж супертелефон Nokia 3310, де була змійка, да? То Arkanoid ще був до тої змійки. От. Ну, і звідти прийшла назва до того символу. Використання в основному для реалізації нестандартних сортувань. Так, тепер, от якщо з дорівнює значком зрозуміло отим, хто знає, що таке потрійне оце дорівнює, тому що там в JavaScript-ах, наприклад, і в Ruby це абсолютно, ну не то щоб абсолютно, але трохи різні речі. Хто знає, що таке не в JavaScript-і оце потрійне дорівнює? Добре, давай догадки ділися. Ні. Ну, це таке порівняння, тобто це не Object ID. От просто воно використовується, наприклад, да, там, де треба звірити Object ID, наскільки я пам'ятаю, це все ж таки є метод equal, який порівнює по Object ID. А отут дивіться, оце реальний приклад, да, тобто якщо ви оце запустите в консолі, в кого є ноутбуки, хто має можливість швидко натайпати це, може переконатися, що порівняння отакого ренджа з такою цифрою, да, ну тут може бути 4, 6, 8, 9, 10 не може, тому що розумієте, да, тут з виключенням у нас рендж. От, тобто воно десь true. Фактично, тут я не пригадую собі, але чому отак? Тому що ми порівнюємо оцю п'ятірку з... Ми будемо далі розглядати такий оператор, як кейс. І от це потрійне наше дорівнює, да, потрійне порівняння. Це порівняння нашого отого аргумента з тим кейсом, який би ми там десь в кейсі написали. Да? Ну, ми повернемось до тої теми з кейсами, і я вам розкажу, для чого воно. Ще раз, просто зараз наголошую собі, що якщо ви вчите паралельно JavaScript, а вам рано чи пізно за нього доведеться взятися, напевно, в JavaScript це, ну, має інший смисл оцей запис. Тобто вони в деяких випадках вони спрацьовують однаково, в деяких ні. Просто майте на увазі, що воно відрізняється від JavaScript. А от те, що ви нам казали про порівняння з Object ID, є такий метод equal, який от просто на подвійне дорівнює. Тут у нас нібито один з типів приведеться сам собою до іншого, да, до іншого аргумента, і порівняння двох різнотипних, але однакових за значенням чисел дасть нам в результаті true. Тобто воно буде. А от якщо використати equal, то воно буде без того приведення магічного зроблено. А власне equal порівняє нам самі наше значення по object ID. Тобто якщо в нас одиничка і оця одиничка, і оця, оскільки це абсолютно однакові одинички, да, вони мають однаковий object ID, у нас порівняння відбудеться. Тут ясно, що float і numeric не можуть мати один той самий object ID, але от таке для них теж не виправдається умова така.
І така не виправдається, тому що в них різні Object ID. Далі, от якщо ми будемо порівнювати, наприклад, наші значення, які, от фактично, якщо ми напишемо if, і там десь після if вкажемо результат якоїсь операції, яка в нас в результаті nil, да, або false, то в нас по if вже не піде розгалуження. Але якщо ми захочемо подивитися конкретно, чи false це саме, що nil, от такі порівняння, нам обидва скажуть, що false це саме, що nil. І тільки порівняння по object ID дуже рідко використовується воно. Але якщо ми хочемо переконатися, що власне в нас десь немає значення, то нам треба, наприклад, порівнювати, от, якщо отой false нам прийшов звідкись, ми не знаємо, що там, ми хочемо переконати, що там прийшов власне false, то нам треба порівнювати той false, який прийшов. Тобто тут вона у нас буде змінна, да, там, щось прийшло, вона буде називатись. Далі ми викликаємо метод equal і порівнюємо його з false або nil, якщо ми хочемо перевірити, чи саме був false, чи саме був. Ну і це те, про що я згадував, що кожен навіть елемент nil, false мають певні object ID. От false має object ID 0. Тобто цей вже зайнятий object ID. Що тут незрозумілого? Напевно, от оцей потрійний, але я обіцяв, ми коли доїдемо до кейсів, ми подивимось і на нього. Далі, на що тут я хочу звернути увагу вашу з логічними операторами, що от запис отакий або і отакий або, вони нерівнозначні. Оце має більший пріоритет, тобто тут спочатку виконається операція порівняння, а потім результат того порівняння присвоюється значенню змінної A. А тут же навпаки, спочатку A присвоюється значення B, а потім оце і оце буде порівнюватись. Це от на відміну від, знову ж таки, більшості мов. В Ruby воно працює саме так. Тобто отут, якщо ви бачите OR, беріть в дужки то, що вам треба. Тобто якщо вам треба зробити таке красиве порівняння, вам не подобаються ті палки, да, будемо казати. Ви хочете красиво писати OR або AND. Пам'ятайте про те, що ваш OR або AND відпрацює після того, якщо у вас є присвоєння. Якщо вам треба зробити спочатку порівняння, беріть це порівняння, оце, що я зараз обвожу в дужки. І потім буде присвоєння. Інакше буде логічна помилка, яку дуже важко відловити. Далі, оце, що знизу, це називається оператор порівняння. Він записується, ну, так як в більшості мов програмування. Тобто ми порівнюємо щось. Якщо воно виправдовується, ми робимо оту дію між знаком питання і двокрапкою. Якщо воно не виправдовується, це порівняння, то ми робимо дію оцю після двокрапки. Це, знову ж таки, в Ruby вважається не дуже класним тоном. Це називається тренарний оператор. Ми потім мова зустрічається, він свою відовжує просити конструкцію if то-то, else то-то. Це просто короткий запис. Фактично це є if, і типу, виконується або то, що до крапки, або то, що після крапки, якщо ти. Тренарний оператор. Я ж кажу, не рекомендують. Принаймні в Ruby використовують, і самий жестяк починається, коли отут ви починаєте замість A або B знову ж таки його використати. Коли у вас от вкладені ті оператори, і потім да, воно якось відпрацьовується. Дуже часто, по-моєму, в JavaScript теж використовують, але воно читається так собі. Якщо ви щось робите для себе в тому самому ERB, вам треба просто щось перевірити, да? Нормально. Якщо в коді, намагайтесь уникати, тим більше, що, от, як Володя казав, це спрощує з одного боку запис. Запис спрощує, читання ускладнює. Да? В Ruby зараз ми доїдемо до того, є можливість if ставити в кінці речення, якщо хтось не знає, я думаю, що знає. Тобто if може бути не тільки на початку, але і в кінці. Так, отут не зважайте на оті лапки, тому що тут, по-моєму, я хотів додати форматування. Так, да, це
Ну, це не лапки, це не відформатувався слайд. Смисл от того, якщо хтось не знає, так як всі шки, я думаю, що всі десь в інститутах вчили сі, сі, правда? Не всі в інститутах вчили сі. Окей, але є в більшості мов є такі ітератори, як там змінна плюс-плюс, да? Вона інкрементатори, точніше. Вона просто та нотація, яка там щось плюс-плюс, додає одиничку, а мінус-мінус, відповідно, забирає одиничку від того. В Рубі немає того плюс-плюс, мінус-мінус, так як є там в Сі, наприклад, але в Рубі є отакий скорочений запис, який я вам зараз покажу приклади, ось тут знову ж таки полізло. Трошки воно мало бути одним тим самим кольором, воно нічого не означає, що то зелене. Да? Тобто можна скорочувати замість А дорівнює те саме А плюс щось, можна просто написати А плюс дорівнює оце то, що ми хочемо додати. Так само то, що ми хочемо відняти, помножити, зробити залишок відділення чи підняти до якогось степеня. Так, далі. Є така можливість, як присвоювання одразу декількох результатам по декільком значенням. Да? Тобто, зокрема, оцю можливість, да, от тут ми A, B і C зразу присвоюємо 10, 20, 30. І можна цю можливість використовувати для того, щоб зробити операцію swap. Тобто немає окремої команди swap, але вона от конкретно в Ruby вона робиться дуже просто. Ми беремо через кому, задаємо змінні, які ми хочемо поміняти місцями, і після знаку присвоєння здаємо ту послідовність, які. Тут можна їх перетасувати, якщо їх тут буде там ABCD, то тут можна їх як завгодно перетасувати, вони там поміняють своє значення. Це теж можна все робити в одну строчку. Ми доїхали до якихось умовних операторів. Да? Я думаю, що що таке if, всі знають. Для чого він існує, теж ні в кого сумнівів не виникає. Є ще, якщо можливо хтось пропустив, є ще така конструкція else if, це ще один if після нашого першого if, і тих else if може бути багато, але знову ж таки річ, яку робити не рекомендується, писати більше ніж один else if, тому що якщо у вас реально багато умов, є така конструкція case, яку я вже обіцяв, ми теж розглянемо. Далі, є можливість в Ruby, і по-моєму тільки в Ruby, не знаю, може Володя мене поправив, якби він не... Володь, є можливість десь if написати в кінці речення, крім Ruby? Де? А, в реченні англійському. Ну, так, да, можна зробити. Да? Буває дуже корисно, коли ви щось хочете зробити, а потім собі, ну так от, ви думаєте, що треба цього не робити, але за такої умови. Тобто це набагато спрощує оцей запис, де в нас має бути if, and, не обов'язково, звичайно, else, if, не обов'язково else, але if і and має бути. Але замість того, якщо у вас якась одиночна дія є, да, ви щось виявили, чи щось порахували, чи там щось, знову ж таки, додали одиничку посередах, да? Отут ми напишемо if Wednesday, ну там if today Wednesday, да? А тут додаємо одиничку, там, наприклад. Є отакий досить зручний запис, це не більше, ніж синтаксичний цукор, але він корисний і дуже часто використовується. Теж конструкція, яка є, напевно, тільки в Ruby, це unless. От, на відміну від if-а, прошу. CoffeeScript, ну знову ж таки, CoffeeScript був, да, так би мовити, спадкований від рубішного синтаксису. Якщо if, це якщо умова вірна, unless, це якщо умова невірна. Знову ж таки, використання unless-else ну, вважається не дуже хорошим тоном програмування. Тобто, якщо ви вже хочете написати, якщо невірно, але не невірно, то це звичайний if, да? Тобто ви собі в голові собі розвертаєте цю конструкцію і пишете звичайний
if, і, до речі, навіть отут написано, що слід уникати у цієї конструкції, але unless, знову ж таки, для того, щоб, наприклад, отут не писати if не, не, до речі, так само, як і в більшості мов програмування, якщо вам треба if не щось написати, то ви просто ставите тут знак оклику, да, bang такий, і буде не. Але в Ruby і його не використовують, тому що завжди є unless, і для того, щоб от, не писати if не, то пишуть unless. Зокрема, в кінці отаких от стрічок, коли вам треба от умова, щоб виконувалась або не виконувалась, просто хочете додати до якоїсь одиничної операції, не, скажімо, блоку коду. Так, оцей кейс, про який я вам розказував. Тепер, значить, повертаючись до того нашого потрійного порівняння. От там, де в нас був рейндж від 1 до 10, вже не так суттєво важливо, що входить. Ну, будемо вважати, що тут у нас є рейндж від 0 до 18, да? Але тут ще є умова else. А от та п'ятірка, яка там у нас була в потрійному порівнянні, от вона стоїть отут. Потрійне порівняння фактично виконується тоді, коли щось ми такі знайдемо, ну отут оцей when будемо вважати, що він такий глобальний від 0 до 18. Да? І якщо от п'ятірка входить в будь-яких з наших отих кейсів when, то потрійне порівняння нам повертає true, от так як в тому прикладі. Тасиш. Ні-ні-ні, воно має сенс, зараз ми будемо сперечатися з нашими колекторами, але воно для будь-якого типу, воно має сенс, от, типа, де воно, якщо його розписати от в той кейс. Ну я просто не вивів, напевно, треба було вивести приклад, чому воно отак, власне, розписавши той кейс. Але це не властивість ренджа, це властивість потрійного порівняння. Ну, але там буде, типа, частковий випадок отих, типа, для інших класів. Буде в нас окремий воркшоп, напевно, по конкретно потрійному порівнянню в Ruby. Так, ну, це приклад, до речі, тої структури, яка називається case. Вона має заголовок кейс, де ми перевіряємо певну там змінну, ну константу немає смислу особливо перевіряти, де, як правило, ми перевіряємо зміну на от там, де я вам показував, що багато else-if-ів не варто писати. Да, тобто от, вони, як правило, записуються, коли більше одного, через when. Така конструкція є майже в кожній мові програмування, і тут нічого нового Ruby не винайшло. З вейлом, вейл – це якийсь цикл, який відбувається, поки от ця умова виконується. Тут особливість Ruby, ну, але це не унікальна, знову ж таки, особливість, що оцей вейл можемо ми перевіряти не на початку циклу, а в кінці. Якщо вам треба логіку побудувати таким чином, щоб перша перевірка у вас була вже після того, як ви щось зробили в циклі, ви можете вейл легко запхати. Ну, тобто, в сішки, де немає такої можливості, вам треба просто якісь ще перевірки на початку циклу, там, чи якісь присвоєння, чи ще щось. А тут ви можете все в тілі циклу зробити і потім перевіряти, чи виконується ваша умова. Until – це, знову ж таки, по аналогії з if unless, це не вейл, грубо кажучи. Тобто, якщо там у вас вейл – це поки отака умова, то until це поки от не та умова. По-моєму, так. For це частний випадок вейла, тоді, коли вам треба перебрати певну послідовність чогось. Тобто тут може бути range або якийсь масив елементів, або знову ж таки якийсь набір, який має там наступне і попереднє значення. Далі, те, що стосується от базових знань, те, що не всі якось собі зразу знають, це як вийти з таких циклів, як whale, for і так далі. Тобто, коли ми щось
собі перевіряємо, і нам треба достроково чи закінчити, чи вийти з нього. Є такий оперант, як break, є такий оперант, який нас зразу виводить, і ми не продовжуємо цикл. Є next, який не дає дії закінчитись, а зразу перескакує там на наступну ітерацію. Є, по-моєму, ще... Є ще дві конструкції, які виводять, там ще якось продовжують. Володь, пам'ятаєш, там continue є? Ну, я continue не використовую, так, я такі самочастіше це break і next. От найчастіше, да, чому я не став наводити, тому що найчастіше вам треба або скінчити там якусь ітерацію і таки продовжити цикл, або взагалі вивалитися. Ну, знову ж таки, вивалення це десь означає, що ви... Це такий самий хак, як і використання глобальних змінних. Тобто ви щось не спроєктували собі належним чином і використовуєте глобальну змінну, тому що от так вона вам потрібна. Так само брейк. Ви замість того, щоб спроєктувати нормальне проходження циклу і підставляння потрібних умов, вам сталося потрібно вийти з того циклу, але буває потрібно. Не гарно, але потрібно. Брейк використовується тоді, коли в даній ітерації немає сенсу. У вас в елементі 10, у вас в арей, да, в колекції 10 елементів. Ви там шукаєте, наприклад, всі, що тепер ще рівні 5. Ви його знайшли, десь сенсу немає, зробили брейк, пішли геть. Next для того, щоб зручно було пропускати. Наприклад, ви хочете пропустити всі парні числа. Тобто ви попередніх не вибрали чомусь, не ясно чому. Лаба каже, лаба і труї вже як є, ви можете next використовувати для пропуску, теж зручно. Я, наприклад, next часто використовую для пропуску, якщо мені, не дай Бог, прилетів ніл. Ну, знову ж таки, отут next, да, найчастіше використовують отут приклад просто такий, щоб він був тупий, але зрозумілий, що тут next, і в нас, типу, ми пропустили 0 і 1, да, отут нашим next-ом. Використовують деколи для парних-непарних значень. Але реально, якщо ви щось пишете, то набагато краще буде, от якщо вам треба next зробити для кожного там парного значення, да, задати таким чином, зараз ми подивимось, як це можна задати, таким чином крок вашого циклу, щоб просто зразу, крокуючи по циклу, вже випускати там ті значення, які вам не потрібно. Чи парні, чи не парні, чи там ті, що діляться на три без залишку і так далі. От, переходимо до дуже цікавої теми ітератор, про яку можна довго говорити. Можна ще 2 години, а можна ще пару місяців там їх вивчати. От, це теж одна з особливостей мови Рубі, яка таки унікальна, будемо казати, там, якщо ми знайдемо декілька мов, які теж мають якісь ітератори, то їх буде не так багато. Думаю, що в смактолку мають бути теж ітератори. Отже, що таке ітератори? Це такі ніби маленькі цикли, які ми можемо десь собі викликати, якщо вони нам потрібні. Навіть не цикли, будемо казати, можливість перебору, тобто от ітерування по чомусь. Найпростішим і найчастіше, напевно, таким ітератором, що найчастіше використовується, є each. Тобто ми перебираємо всі значення з нашого там ренджа чи нашого масиву. Each є до дуже-дуже-дуже багатьох типів даних, які так чи інакше там зводяться до enumerable. Дуже часто використовується в Rails-аплікаціях, тому що він простий і зрозумілий. Тобто ми беремо кожен елемент і кажемо, от що нам от в тому блоку, в якому ми визвали each, про блоки ми поговоримо там далі, що воно таке. Що з ним робити? Тобто отут найпростіший варіант – надрукувати нашу змінну. Є ітератор, який називається times. Тобто замість того, щоб щось перебирати, ми кажемо, зроби нам 5 разів щось. Да? Чи там скількись разів, ми кажемо отут фактично до виклику того ітератора times, ми кажемо, скільки разів нам що зробити. От. І робимо, наприклад, оту дію, яка в нас вказана в блоку, оту кількість разів, яка в нас є times. Є такий ітератор up-to, до речі, от щось з того вам доведеться використати під час домашки, тому якось уважніше просинайтеся. Під час виконання домашки, що він робить? Він нам каже, що з початкового значення до того значення, яке ми задаємо в качестві параметра до up-to, нам треба зробити от ті дії, що в блоку. В блоку ми робимо зараз, для прикладу, просту дію.
друку того числа, і якщо ми проїдемось по тих числах, зробимо імпринт, то ми от все, що ми зробили, це фактично по цій домашці. Там вам треба буде більш цікаві, ніж просто вивід чисел зробити. Та. Варто сказати, що на екрані зараз демонструється форма ітерації, так званий онлайн. Коли ви от 5 таймс, кругодушка, да, дві палки, і це буде середньо написано, буде передаватися. Хто робив сам рельсу, ви на плюсі бачили, це саме було ту. Це просто скорочена форма. Ви можете робити саме, типу там, each, do, дві палки всередину і endом закрити. Це просто як було в один лайн записується, просто як ви не зрозуміло людям, чому так. Це один те саме. Я не пам'ятаю, чи ми дійдемо, по-моєму, при блоках ми дійдемо. От, блоком може бути або отакий запис в фігурних дужках, або отут намалювати ду, далі оту нашу якусь змінну ітерації, да, і знову ж таки оце ду має бути знизу закрите, якщо нам треба на декілька стрічок рознести нашу ту дію print. Тобто коли це буде не тільки print, а там ще якісь обчислення, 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 там десь походи кудись по API, слухаю. Це просто приклади, які я взяв, тобто знову ж таки, от воно виведе нам, це п'ятірка, да? Це не та п'ятірка, що після четвірки, це кількість наших ітерацій. Тобто в результаті виконання от 5 times, да? Тобто тут ми просто, ми можемо замість тут print i, да, намалювати там print i плюс 10, тому тут буде тоді 10, 11, 12, 13, а кількість, яка буде по завершенню от того ітератора наша виведена, да? Тобто там може бути, деколи, там, коли ми робимо порівняння, да, там буде true-false. А отут в результаті виконання ми оце все виведемо, і нам виклик оцієї конструкції поверне кількість наших ітерацій. А оце, на відміну, от times повертає кількість ітерацій, up to повертає чомусь початкове значення. Я не можу сказати чому. Ну, з того, з якого ми стартували, да? Тобто не параметр, параметр ми нібито і самі знаємо, да? А фактично, ну, як правило, ви використовуєте в реальному житті, ви не кажете, ну, 5 ви можете там казати, коли вам треба щось повторити там мільйон раз, да? Просто, я не знаю, затримку зробити, ви можете сказати мільйон таймс, але, як правило, ви робите це або перебираючи якийсь рейндж, який теж у вас не один 10, а певні там просто масив певних аргументів, і ви перебираєте його. Times так само, у вас приходить щось, і ви робите от ту кількість разів. Up to так само, у вас, як правило, початковий елемент, тобто якщо параметр ви там ще якось задаєте, чи його формуєте, там виходячи з початкового значення, тобто воно може бути там, наприклад, тут вам щось прийшло, а яке дорівнює, хто зна чому, а тут ви хочете там зробити 100 ітерацій після того, а яке у вас якесь прийшло, тобто тут ви пишете а тут ви пишете а плюс 100 і перебираєте 100 наступних, наприклад, значень. Якось так. Далі є ітератор, який робить степи отакі. І тут ви вже можете задати крок ітерації, тобто почати з одного, дойти до значення 20, якщо ми починали з одного, з кроком 2. Тут може будь-який крок бути. Оце якраз той випадок, який вам дасть можливість замість того, щоб використовувати next під час проходу по якомусь циклу, де вам потрібні там тільки парні чи тільки непарні значення, замість того ви можете просто викликати ітератор step, задав йому потрібний крок. Тобто все, що ви хочете некснути. Оксана хоче домашню роботу. Ще раз, значить, ітератори. Дуже цікава, велика, довга тема. Ми її пропускаємо, є ітератор x with index, який нам дає можливість перебирати, є ітератор collect, який просто формує, збирає все докупи, там перетворює на масив, наприклад. Є map, який дуже часто використовується, і так далі. Є дуже цікавий ітератор eject,
Одне з його використань – це для тих, наприклад, типів даних, яких вас не визначений вже сам, наприклад, чи prod – це як production, тобто результат множення, ви можете от через inject отак от собі зробити, реалізувати чи суму, чи добуток по, наприклад, там, масиву. Або якщо у вас буде не масив, а масив з, ну, там, стрічок, грубо кажучи, ви можете так само через inject пододавати, як всі зліпити там, і так далі. Ну, не тільки через inject. Про блоки ми, напевно, пропустимо. Володя намагався все розказати про те, що вони можуть бути записані в одну строчку, можуть бути записані в декілька стрічок. Ви подивитесь, принаймні, слайди і намагаєтесь, там є основні висновки різниці від блоків, проків і лямбд, прочитаєте, намагатись зрозуміти от глибинну суть от тих от тверджень. Тобто це основне, що треба знати про відмінність між блоками, проками, лямбдами. Файловий відвивід, я хотів, щоб він був включений в домашнє завдання, але в результаті він не включений, тому, ну, так само, якщо вам треба десь буде зробити файловий відвивід, ви собі просто загуглите, як це, і будете мати десь от такий подібний приклад. Є дуже зручна бібліотека Rio, яка дуже широко, дуже класно забезпечує, власне, файловий відвивід. І дуже часто вам треба виводити не просто файл, а файл який-небудь, там CSV там, чи PDF. Для того вам просто потрібно буде відшукати певну бібліотеку. Дуже рідко вам треба, принаймні зараз, так відкривати файли і так далі. Там в Rixi є свої механізми, наприклад, для того, щоб логування робити і так далі. Там все відкривають для вас і на читання, і на запис, і так далі. Єдине, на чому я вже буду закруглятися, зупинюся. Тому що у вас фактично домашня робота буде зв'язана із роботою з випадковими числами. Тобто є звичайний, наслідуваний від інших мов програмування, таких як PHP, команда rand, яка генерує в проміжку від нуля, тобто воно більше ніж 0 і менше ніж одиниця в такому от строгому проміжку. Тобто там не може бути нуля в результаті і не може бути одиниці в результаті от того. От. Але він досить гнучкий, ви можете просто задати рейндж, де вам треба, в якому рейнджі вам треба то випадкове значення, і щось буде от з того рейнджа. Ви пам'ятаєте, що 42 тут не включається при такому записі. От. Є для того, щоб вибрати певну кількість елементів з масиву. Ну, масиви простіше задавати рейнджом, да, коли у вас масиви йдуть послідовні, і перетворювати їх вже на ходу в масив. Є такий метод sample, де в якості параметра ви передаєте кількість ваших отих семплів, які вам треба з масиву вибрати. Ну і фактично це реалізація от спортлото. Хто знає, що таке спортлото? Це така лотерея, да? Тобто отут 6,49 ми реалізували, і в нас виграшні номери 37, 40, 10, 12, ну і так далі. Є такий дуже цікавий, знову ж таки, метод, який не зовсім про випадкові числа, але про перестановки всіх певних елементів масиву. Тобто отут, якщо у вас є отакий масив, то метод permutation дасть вам всі можливі перестановки отих циферок. Відповідно, якщо тут буде 5, то тут буде ще на 3 екранчика отих можливих перестановок всіх цифр від 1 до 5. Кому, в принципі, оце все не зрозуміло, але сподобалось, може зайти на Wikibooks і почати читати Ruby Programming. Там дуже слабенька українська версія. Ну, середня, я б сказав, англійська, чомусь там російська найкраще. Ну, це не просто переклади тих самих буків, це три, так би мовити, різні проекти. Та? Чомусь російська там найповніша, я би сказав. От просто по об'єму даних, да? Тобто вона повніша, як на мене, ніж англійська. Ну, там навіть видно так по кількості і зміст, і всього на світі, і прикладів. Це кому буде мало от тих вікібуків, які ви розумієте, да? Там, якщо є слово «вікі», воно безкоштовно, правильно, по ньому багато хто вчиться. Є такі папірові книжки.
Знову ж таки, я намагаючись не відбирати в хліб всіх наступних лекторів, які будуть читати метапрограмінг in Ruby, Ruby on Rails, там будуть пару, напевно, лекцій. Тобто це, ну, далеко не всі книжки, але всі, що тут перелічені, вони суто по Ruby. Тобто для того, щоб зрозуміти мову як таку, ніякий не фреймворк. От з того класичною книжкою вважається оцей Xbook і оцей The Ruby Way, який в перекладі називається «Путь Ruby». Кого про от такі книжки, можливо, ви знайомі з ними, там багато води, але та вода цікава, весела, скажімо так, може не дуже цікава, бо вона вода. Це Head First Ruby і є переклад, ізучаємо. Води багато, те про що я кажу, але вода смішна, там, ну, можна почитати, тобто... ні, є окрема книжка для чайників в Рубі, я її не привожу тут, ну, бо там якось зовсім не цікаво. Все ж таки, от більш академічна оця книжка Ruby Way, яка називається «Путь Ruby». Остання, до речі, от в 15-му році було третє видання, і... в 16-му її переклали. Тобто, ну, якщо ви будете мати десь її на халяву, то можна читати будь-яке видання. Якщо ви будете купувати, купуйте вже як мінімум третє видання. От. І кого про оцей Head First з водою, приколами і карикатурами, то от, оця досить цікава книжка, знову ж таки, не така, як всі. Ну і от щось з отих двох варто прочитати, напевно, кожному Ruby девелопер, ну, все решта вже як можливість, там, натхнення і так далі. Все, дякую вам за увагу. Як казав Володя, успіху!